Закон про валюту підписано. Голова Верховної Ради Андрій Парубій підписав та передав на підпис президентові України закон про валюту і валютні операції. Про це він написав у своєму Твіттер. Зокрема, він зауважив, що цей крок – це реалізація зобов'язань, прийнятих угодою про асоціацію між Україною та ЄС. Погодження документа покращить інвестиційний клімат та інвестиційну привабливість України. Нагадаємо, нардепи схвалили в другому читанні законопроект про валюту. Документ після низки невдалих спроб підтримали 228 парламентарів.